кожна жінка відчуває себе найкращою в цей день і має можливість отримати себе, відчути себе коханою, найулюбленішою і завжди приємно такий день святкувати. Традиційно квіти тюльпани завжди є. Святкуємо як свій жіночий день, якого чекаємо кожен рік. Приємно для жінки, як-не-як. Вже привиклася кожен рік отримувати подарунки. Що це жіноче все-таки? Що це відчувається дійсно свято, так. Тим часом синоптики на початок березня прогнозують нестабільну погоду і значне похолодання вночі до 12 градусів морозу. А вже з 8 березня можливо інтенсивне потепління, вдень до плюс 10.